Дерзкое убийство. Загадкове і гучне вбивство. Громогласное, скорее даже показательное убийство. Лідера харківського оплоту Євгена Жиліна застрелили в підмосковному ресторані. Киллер поджидал свою жертву и спокойно пил кофе. Был одет в черный плащ и шляпу. А киллер выглядел довольно-таки своеобразно. Накладные усы, очки, ковбойская шляпа и плащ. Произвел несколько выстрелов из пистолета с глушителем. 2 пули сразу попали в голову лидеру общественной организации. Он скончался на месте, а его приятель получил ранение. Общественному деятелю из Харькова Жилину было 40 лет. Був противником Майдану, відступав за силові розгіни. Його вважають одним з організаторів тітушок, що викрадали та вбивали учасників Євромайдану у Києві та Харкові. 1,5 роки тому Генпрокуратура оголосила його в розшук через звинувачення у викраденнях та вбивствах. Одной из своих главных целей Евгений называл борьбу с бандеровскими отморозками, которые хозяйничают сегодня в Незалежной. Після початку бойових дій на сході країни Євген Жилін заснував батальйон «Оплот» і воював на боці бойовиків. Он принимал участие в борьбе за независимость народных республик Донбасса. Вместе с нынешним главой ДНР Александром Захарченко именно он в 2014-м захватывал здание Донецкого горсовета. Він утік з України у лютому 2014 року. Несколько версий убийства по политическим мотивам, из-за долгов или же личной неприязни. Поліція не виключає, що Євген Жилін живий, а вбивство не більш ніж фейк від спецслужб.